Івано-Франківська «Говерла» готується до старту нового сезону у баскетбольній вищій лізі. Незважаючи на інформацію про ймовірне повернення до суперліги, клуб не зміг цього зробити через недостатнє фінансування. Цьогоріч в «Говерлі» ставку знову зробили на молодь. Йдеться не лише про основну команду, а й про юнацькі колективи, які заявили на змагання різного рівня. Також ці діти, а їх 7 чоловік в нашій команді, в основній команді, значить гравці першого, другого і третього року народження. Ми заявили їх і в юнацьку лігу по другому році, це чемпіонат України. Також у нас дуже великі плани з керівництвом учбового закладу коледжа. Ми будемо там, ці діти будуть грати під назвою команди коледж фізвиховання «Говерла», студентська ліга обов'язково і чемпіонат області. Підготовку до нового сезону «Говерла» проводила впродовж всього літа. Склад команди омолодили на 80%. З попереднього складу залишилося четверо досвідчених гравців. Головне завдання команди – розвиток талановитої молоді. Один гравець у нас першого року, всі решту – це 2002-2003 рік, це 15-16 років. У них є великий зараз шанс проявити себе, показати, хто вони є. І сама головна ідея цього всього, щоб через буквально 2 роки вони вже могли грати на самому вищому рівні і боротися вже реально за медалі. Настрій в «Говерлі» бойовий, запевняють гравці. Ветерани команди добре прийняли молоде поповнення. Вони дуже добре відпрацювали літо. Вони мали по 2 тренування в день, тому їхній рівень став набагато краще, ніж порівняно з минулим роком. Тому вони влились дуже добре і я, як капітан, бачу, що вони прогресують і прогресують з кожною хвилиною. Розклад матчів Івано-Франківської «Говерли» стане доступним вже до кінця тижня. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».